Вітаю всіх. 25 грудня. 23 рік. Свято. Різдво Христове. Вільний і незалежний Харків. Бачите, я поставив таку ширму білу, щоб видно було гарно. На білому фоні видно, тому що якщо дивитися отак от у зарослі, плодів не видно, як і в лісу, не видно дерев. А це ось мандарин у мене, бачите, тут визріває, у горщику такому от стоїть, рядом рослини отакі от цвітуть, ростуть рожки ось біленькі. А цей мандарин вже зрізаємо. Я вже декілька з нього зняв плодів, тому зараз виставлю камеру, зріжу і цей. Плоди треба знімати, тому що рослинам треба трошки, оце таку гілку вона не нужна. Бачите, гілка така, на ній були плоди вже. Убираємо, вона суха, вона вже не дасть. І зріжемо оцю ось, отут біля цієї почки. О, отак з листком. Ну, він солодкий. Цей плід визрів на рослині, отримав свою дозу сонця літку. І зараз солодкий. Отакі можна їсти, добре тільки помити щіткою зубною старою. Я його добре вимиваю отак от. І тоді зі шкуркою можна їсти прямо. Можна давати дітям. Вітаю з Різдвом, бажаю всім здоров'я і мирного неба. Дякую нашим захисникам за небо і за землю, що може старий ростити такі плоди. До зустрічі!